Протягом доби російська армія обстрілювала Очаківську громаду. 1050 гектарів сільгоспугідь було підтоплено на Миколаївщині внаслідок підриву Каховської дамби. В Южноукраїнську облаштували єдину дозволену в місті пляжну зону відпочинку. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби від 22 червня армія Російської Федерації з мінометної зброї обстрілювала акваторію Очаківської громади. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Внаслідок підриву Каховської ГЕС на Миколаївщині були підтоплені 1050 гектарів сільськогосподарських угідь. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Піскун. За попередніми даними, комерційні збитки аграріїв за неотриманий та нереалізований врожай склали 20 мільйонів гривень. Якби вони отримали врожай і реалізували його, то вони б отримали у цих 20 мільйонів гривень. От. Крім цього, є підтоплення городів. І ми звернулися до Міністерства аграрної політики, значить, щоб допомогти домогосподарствам. Ну, ви розумієте, змивали дома, і біля кожного будиночку є присадибна ділянка. От таких домогосподарств, за підсумками, 664 домогосподарства. І загальна площа у цих всіх присадибних ділянок складає в межах 114 гектарів. От. Ну, це теж люди втратили все, втратили врожай. Наразі Міністерством аграрної політики, я знаю, що формується така постанова Кабінету міністрів, готується порядок, який саме для цих домогосподарств повинен передбачити, якщо воно все пройде погодження, ми обов'язково потім розкажемо про це, буде воно чи ні. Ну, є б така пропозиція надати якусь допомогу кожному на кожну сотку втраченого, реально втраченого при присадибній ділянці врожаю. Зараз знаходимося ми біля цього валу. Протяжність його ми не міряли, але близько кілометра, я думаю, вирили. Рили його близько троє суток точно. Євген Ващенко сільським господарством займається 12 років. Обробляє 30 гектарів землі. Розповідає, основна його продукція – овочі. Реалізує їх через українські оптові ринки та мережі. Каже, якби затопило поля поблизу Дорошівки, що у Вознесенському районі, це міг би бути його останній сезон. Ми знаходимося 50 кілометрів вище по течії Південного Бугу від Миколаєва, а від Дніпра ще далі. Ми думали, що нас це не торкнеться. Але 6 червня після обіду помітив, що рівень води в річці зростає. 7 червня разом зі своїми працівниками взялись створювати насип висотою майже метр, оскільки відстань від поля до річки приблизно 100 метрів. Брали землю з поля, грузили на прицеп і сипали вал там, де ми думали, найнижча точка у нас. І там, де ми бачили, що вода підступала, просто хлопцями лопатами нагортали. Поки екскаватор рив тут траншею, ну, все йшло дуже швидко і вода, наче тут рівень був. Потім за 500 метрів вона почала там підступати. Біжимо туди, їдемо, переїжджаємо, там копаємо. Тоді, говорить чоловік, ситуація здавалась безнадійною. Сусідні поля вже підтопило. Почали вже вивозити навіть техніку, але ну, думали, що будемо до кінця боротись. Уже я собі так продумував план, що вода, якщо перехлине сюди, ми вирили спеціально ров з цієї сторони, будемо її відкачувати назад помпою. Помп хватає, шланги є, то казав хлопці, що будемо стояти до кінця, будемо боротися. Ця ситуація набула розголосу завдяки відео в тіктоці агронома Віктора Свідерського, яке за 5 днів набрало 3 мільйони переглядів. Про наслідки можливого підтоплення Віктор говорить, показуючи ґрунт біля рукотворної перепони, куди вода таки добралася. Що відбувається з рослинами після підтоплення? Рослини не можуть дихати і вони зразу вимокають. Вони починають гнити буквально на слідуючий день. Ґрунт також ушкоджується. Товща води має велику вагу. Вона спресовує ґрунт, витісняє з нього кисень. Якщо йде великий поток води, вона змиває родючий шар ґрунту. В такому випадку довелось би проводити меліоративні заходи, каже фахівець. А земля була б непридатною для робіт до 10 років. Якщо вода просто зайшла і обережно вийшло, але таке дуже рідко буває, то ґрунт потрібно спушувати, рихлити. Та крім повені, повномасштабна війна принесла й інші проблеми, говорить Євген Ващенко. Все подорожчало.
в закупівлі. Коли ми почали сіятися, то дуже важко було знайти краплини зрошення. Не було, ну, і з останнього робили ці шланги в тому році, як почали сіяти. Ну, можливо, можна якось було посчитати збитки, але я думаю, це недоцільно робити в такий період, що люди постраждали набагато більше, ніж ми. Євген каже, цьогоріч на полі вирощує кавуни, помідори, огірки та моркву. Сподівається на хороший врожай. Нагадаємо, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію, внаслідок чого затопило території Херсонської та Миколаївської областей. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Федору Завідею Державне бюро розслідувань повідомило про підозру заочно. Чоловік на той час – дійсний військовий ЗСУ, за даними слідства, в 2014 році після окупації Криму Росією залишився на півострові та перейшов на сторону російських військ. Справу проти нього відкрила військова прокуратура в 2015 році, розповідає речниця Миколаївського ДБР Ольга Проценко. Нині зрадник воює проти України на посаді головного сержанта батареї управління та радіолокації розвідки зенітно-ракетного дивізіону у Чорноморського флоту РФ. Йому заочно повідомлено про підозру у державній зраді та дезертирстві. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. На Миколаївщині нині живе його колишня дружина Ірина. У 2014 році жінка на цивільній посаді працювала разом із чоловіком в одній частині. Тоді, каже, не могла уявити, що перед нею майбутній зрадник України. Коли почалася анексія, вона разом з іншими товаришами по службі виїхала з півострова. Да, багато хлопців наших перейшло на нашу сторону, на українську. Я знаю, що з нашої часті вийшло 270 чоловік. З тої часті, з перевального. Ірина розповідає, остаточне рішення про розлучення прийняла після того, як дізналася, що він присягнув Росії. 2-4 рази я їздила в Сімферополь, все-таки думала, що нас там розведуть. Але ж він вже мав російський паспорт, а в мене був український. І мені сказали, тільки нас Київ розведе. І в нас в Деснянському суді нас таки розвели. Так, як він мені розповів, що його умовили хлопці. Йому сказали, боже, більше зарплату получать, буде тобі надбавки, буде тобі все, тільки щоб ти лишився. За словами Ольги Проценко, ДБР відкрило понад 1500 кримінальних справ щодо злочинів проти нацбезпеки. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. З травня щоденно міський пляж відвідує житель Южноукраїнська Максим. Я з 1 мая кожен день сюди хожу. Ну, коли погода дозволяє. Спасатели, чтобы во время военной, ну, воздушной тревоги с воды выходили люди, а так изменений особо я не заметил. На міському пляжі встановили систему оповіщення повітряної тривоги, під час якої не можна перебувати у воді, розповідає начальник рятувального поста Василь. Є три системи оповіщення. Тобто перша система оповіщення – це повідомлення людей про правила безпеки на воді. Втора – це в нас, не дай Бог, повітряна тривога. Ми дублюємо повітряну тривогу, у нас об'ява йде по гучному оці, що, будь ласка, вийдіть з води і займіть місце на місцевості, щоб, не дай Бог, взяти. І третє – відбій повітряної тривоги. Тобто, виходить, під час повітряної тривоги купатися заборонено, ми вивішуємо червоний флаг, тобто людей попереджаємо, люди виходять все і ждуть, поки не закінчиться повітряна тривога. Про правила поводження на пляжі проінформований Олександр, місцевий житель. Сьогодні погода хороша, і людей нема. А купатися, звісно, хорошо. Вода тепла. Пляж хороший, так? Так. І спасателям спасибо. От я заплив, наприклад, за буйки, і мені одразу ай-яй-яй, вернітесь. Ну, тобто контроль, хорошо. Здесь, коли тривоги були, звісно, потрібно було виходити. Спасателі предупреждали, да. А зараз як-то поспокійніше стало. Міський пляж на річці Південний Буг – єдине місце, де дозволено купатися у Южноукраїнську, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Южноукраїнської міської ради Іван Колесніков. На території Южноукраїнської міської територіальної громади є єдине місце, це Южноукраїнський городський пляж. Він був завжди. Різні міста у нас були, там, де могли люди купатися, але з початком агресії Російської Федерації
в нас було прийнято рішення виконавчого комітету про заборону купання в усій території, крім одного місця. В цьому році служба комунального господарства була підготовлена сама територія пляжа, там пісок, всі архітектурні сооруження, які на ньому є. Було заключено договір з аварійним спасательним отрядом спеціального значення державної служби надзвичайної ситуації для обслідування дна. Дно було перевірено. Для відвідувачів територію пляжу відкрили 26 травня. На пляжі є спасательний пост, це структурне підрозділення, яке мені підчинено. Те ж саме воно було перевірено. Матроси-спасателі пройшли відповідну підготовку, що по медицинській підготовці, що як матроси-спасателі. Всі документи є. І 26 мая з розпорядження міського голови наш пляж почав робити в умовах воєнного стану. Якщо взяти останнє воскресіння, коли була обильна жара, то людей було около 5 тисяч. Що касається аналізу води, спеціальними службами проводиться щоденний відбір води, температури. Задля безпеки людей на пляжі встановили графік роботи з 8 години ранку до 8 години вечора, розповів рятувальник Василь. Щоденно на території пляжу працює 3 рятувальники. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Нині військовослужбовець 123-ї бригади територіальної оборони Олександр із псевдомєх, колишній заступник Миколаївського міського голови, а потім радник гендиректора Миколаївської теплоелектроцентралі. Одразу мені стало зрозуміло, що я залишаюся захищати батьківщину, а сім'ю підготовив до евакуації. Офіційно на службі у бригаді чоловік з вересня 2022 року. Весь день він розписаний, як тому і має бути у командира взвода, яким я зараз є. От, тому весь мій день – це робота з особовим складом, виконання поставлених бойових завдань, виконання бойових розпоряджень. Олександр говорить, будучи цивільним, ніколи не міг уявити, що люди з абсолютно різних сфер діяльності можуть так злагоджено працювати у війську разом. В бригаді ТРО зібрані люди, які мають за своїми плечима досить великий життєвий опит, і він не пов'язаний з Збройними силами. Не був пов'язаний зі Збройними силами. Тому виконання завдань вони підходять більш творчо. Для них важливо не процес виконання, а результат, тому що вони всі налаштовані на результат, оскільки кожен з них був або бізнесменом, або управлінцем, або викладачем. І для цих всіх категорій людей важливий результат. Тому мені, наприклад, я теж до війни не служив в армії, і мені з ними легше, тому що ми розуміємо один одного, ми спілкуємося однією мовою. Влитись у військову справу було неважко, говорить Олександр. Я прийняв нові правила гри, я зрозумів, ну, як це працює, і просто прийшовши звичайним солдатом, почав виконувати поставлені завдання і почав робити ту справу, заради якої я сюди прийшов. Тому особисто мені не було важко, мені ще дуже, напевно, повезло з колективом, в якому я опинився, всі хлопці дуже досвідчені, дуже порядні і дуже підтримували усіх, хто приходив з цивільного життя до війська. Про плани на майбутнє та чи повернеться до державної служби Олександр говорить. Головне спочатку – перемогти у війні. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.